Сьогоднішній удар по Запоріжжю – лише частина ракетного та бомбового терору росіян. За словами президента Володимира Зеленського, протягом цього тижня російська армія випустила майже 900 авіаційних бомб, більше ніж 300 шахедів і понад 40 ракет. Президент наголосив, цитую, «Цей російський терор не знає пауз, і зупинити його можна тільки єдністю світу, єдністю в підтримці України». Кінець цитати. Росіяни розстрілюють і руйнують міста та села, але попри це Україна потроху відновлюється. Такою є мета національної програми «Віднова.UA». Як вона працює, розпитаю Ірину Борзову, народну депутатку, члена Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту. Я вас вітаю, пані Ірино, слава Україні! Героям слава! Отже, національна програма «Віднова.UA». За яким принципом вона працює, які результати дає? Вітаю, шановні українці. З початком повномасштабної збройної агресії багато молодих людей долучилися до волонтерства, допомагають силам оборони, захищають Україну зі зброєю в руках. І нам, дорослим, варто розуміти, що молоді люди мають більше енергії, інноваційні ідеї та свій сучасний погляд на вирішення проблем. Саме тому вкрай необхідно сприяти розвитку волонтерства і створювати умови для лідерства молоді у громадах. Про це і проект «Віднова», про молодих активних людей, про відновлення та єдність. З 2022 року Міністерство молоді і спорту спільно з державною установою Всеукраїнський молодіжний фонд для підтримки громадських організацій в рамках проєктів Організації Об'єднаних Націй за підтримки Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії впроваджують національну програму «Віднова», в рамках якої відбуваються п'ятиденні молодіжні обміни для молодих людей з різних куточків нашої України. І молоді люди саме допомагають громаді відновити об'єкти інфраструктури. Всі об'єкти відновлення – це молодіжні центри, які і в подальшому працюють для молоді громади. І так у 2022-2023 роках вдалося відновити 28 молодіжних центрів, а у 2024 році протягом літа, осені вдалося відновити 24 молодіжних центри за участі 713 волонтерок та волонтерів. Окрім відновлення, яка ціль цієї програми ще можлива? У проєкті беруть участь насправді молоді люди з Донеччини та Вінниччини, Луганщини та Тернопільщини, Львівщини та Одещини. Тобто, на мою думку, головною метою є об'єднати молодь в рамках проекту та долучити до відновлення України. Також важливо, що протягом 5 днів, коли молоді люди знаходяться у громаді, для них також проводять екскурсії, майстер-класи, тренінги, також проходять навчання, семінари, для прикладу, з ментального здоров'я, з медіаграмотності, з ораторської майстерності. І це дуже важливо. Також молоді люди зустрічаються з громадськими активістами, волонтерами і ще з представниками влади, для прикладу, з головами громад. Тобто цей проект він єднає, дає молодим людям певний досвід, який вони можуть потім використати у громадах. І також в рамках проекту молоді люди ще знайомляться. Є молоді люди, які закохалися та створили нові родини. Це прекрасно. Я думаю, що ви таку ціль навіть і собі не ставили, а воно життя, як все розставило на свої місця. Але хочу спитати, чи є обмеження і комусь ви можете відмовити? Чи всі охочі можуть брати участь? Насправді, саме головне – це бажання. Всі молоді люди могли отримати інформацію на сайті Міністерства молоді і спорту, і у соціальних мережах проходила відкрита реєстрація, участь абсолютно безкоштовно. Проект фінансується за рахунок державного бюджету, а також за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії, харчування, проживання, майстер-класи, семінари, а також будівельні матеріали. Все повністю оплачено.
Хочу встигнути з вами обговорити ще одну важливу тему. Це мобілізація чоловіків до 25 років. Це питання вже на законодавчому рівні вирішено, я так розумію. Ні, на жаль, не вирішено. Я як голова підкомітету з молодіжної політики сподіваюся на те, що зовсім скоро у найближчому засіданні Верховної Ради України ми все ж таки проголосуємо за законопроект у другому читанні, який врегулює певні проблемні моменти щодо мобілізації до 25 років. На сьогоднішній день Міністерство оборони розіслало директиву на районні і обласні ТЦК, де говориться про те, що не може бути мобілізації обмежено придатних. На жаль, на сьогодні є проблема. Ми чуємо, що люди жаліються на те, що інколи людей обмежено придатних або хворих до 25 років, на жаль, можуть мобілізувати. Тому це питання потрібно вирішити на законодавчому рівні. Не може бути будь-якої вибіркової мобілізації до 25 років. І також в законопроекті пропонується, що молоді люди, які пішли добровільно воювати, можуть звільнитися до 25 років з військової служби. Тому що насправді в нас є молоді люди, які 18 років у 2022 році відмовилися від своїх мрій, від навчання, від повсякденного життя, і на сьогоднішній день захищають Україну зі зброєю в руках вже більше ніж 2,5 роки, але, на жаль, звільнитися не можуть. За вашим прогнозом, коли ж все ж таки цей закон буде ухвалений і підписаний, і почне діяти? Я дуже сподіваюся, що на найближчому засіданні і ми, комітет з питань молоді та спорту, будемо ініціювати, щоб проект був розглянути у другому читанні у залі парламенту. Пані Ірино, я вам дякую за ваш час і за відповіді. Це була Ірина Борзова, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту.